Улюблений овоч багатьох народів світу, страви з нього вражають своїм смаком. Тож представляю вам цікаві факти про баклажан. Батьківщиною баклажанів вважають Індію. Крім того, є дуже багато сортів і навіть різні кольори – від білого до чорного. Для любителів здорової їжі та людей, які хочуть позбутися зайвих кілограмів, баклажан є ідеальною їжею. Баклажан багатий вітамінами, мікро- і макроелементами. До того ж, його можна додавати до салатів та основних страв. А вже за мить у витребеньках кухар приготує нову страву, не перемикайтесь!